наші спортсмени у світі найбільш висококласні, такі скоростні і думаючі. І саме головне, що у нас була команда. Тобто ми, як одне ціле, всі разом займалися підготовкою, все робили разом. Тобто і обідали разом, і тренувалися разом, і спілкувалися, друг друга доповнювали. І таким чином ми вийшли на старт вже практично в піки своїх можливостей, щоб команда була зіграна, хоча це люди у нас кожен рік міняються. Ось, але все було у нас підготовлено найкращим чином.